будемо наздоганяти м'яч і піднімати його в руці. В руці буде і м'яч, і ми. Будемо пробувати м'яч крутити не надто сильно, щоб ми могли його наздогнати. Заняття із загальної фізичної підготовки та болспорту для групи учасників табору проводить інструктор Василь Негура. У кріслі колісному чоловік більше 10 років. Розповідає, травму спинного мозку отримав під час невдалого пірнання. Я вирішив, що буду також старатися допомагати людям, які потребують і не розуміють, що вони не розуміють своїх можливостей, що можна із ураженням спинного мозку жити повноцінним життям, не залежати від кого, подорожувати, водити автівку, тримати господарство. 26-річний військовий з Вінниччини Олександр Петренко у кріслі колісному півтора року. Має інвалідність через поранення, яке отримав у бою, розповідає чоловік. Мені куля війшла в шию і вийшла через праве плече, при цьому перебивши спинний мозок. За час перебування у реабілітаційному таборі відчув результат, каже чоловік. Самообслуговування, зміни великі, відчутні, тому що кожен день тренуєшся, докладаєш більше зусиль. І зміни помітні в тому, що часу, от, наприклад, на якісь буденні речі йде менше, ніж це було там 4 дні назад, 5 днів назад. Заняття із техніки їзди на кріслі колісному проводить інструктор Сергій Амбросов. Він показує, як правильно спускатися сходами. Підійшли до краю, стали на баланс. Глибокий не треба. Уже відчуваємо, коли ми підходимо до сходинки, оп, тоді вже оп, глибокий, притиснулись. Перехватили руки, зручне положення. І знову опускаємо передні трохи колеса, прокатуємось, глибокий, притиснулись. Все. Далі вправи на подолання перешкод. Підйом на бордюр та спуск із нього. Саша, давай. Поїхали. Я буду обов'язково зафіксуюся в кінці. І фіксація, Саш. Добре. Заняття для учасників табору проводять за спеціальною методикою, розповідає виконавчий директор громадської організації групи активної реабілітації Віталій Пчолкін. Ця методика називається «Рівний рівному». Інструктори, які мають досвід життя з інвалідністю після ураження, мають схожі ураження, але вже мають ґрунтовні знання, які вони передають тим людям, які цього потребують на ранньому етапі. Відповідно, ми спільно проживаємо 24/7, 10 днів. У нас є 4 типи тренувань. Це техніка їзди на кріслі колісному, загальна фізична підготовка. Також є плавання. Плавання – це важливе тренування, тому що до плавання треба вміти підготуватися. Ураження спинного мозку – це комплексне ураження, яке має багато своїх наслідків негативних для організму, і людині банально продумати, коли сходити в туалет, вдягнутися, роздягнутися, окунутися, вийти, вдягнутися. І це, саме плавання, воно займає дуже мало часу, скільки займають клопоти в процесі. І настільний теніс. У басейні з учасниками табору займається Андрій Щербацький. У кріслі колісному він 15 років. Купався в річці і, пригнувши в воду, зламав шию. Замість того, щоб я, вийшовши з лікарні, починав би щось розвиватися, створювати родину, шукати якусь роботу, я 5 років потратив на те, що я їздив лише тільки по лікарнях. Це досить великий термін. Тобто період гострої реабілітації – це орієнтовно півтора, до 2 років. Ось далі людина повинна адаптуватися вже в соціум. Зараз у таборі проходять реабілітацію 16 осіб, розповідає інструктор першого контакту Юрій Влізло. Дар'я Мудрик у кріслі колісному з 3 років. Розповідає, до цього табору приїхала вперше. І я дуже вдячна інструкторам, що вони доступно та зрозуміло пояснюють інформацію, допомагають за потреби, створюють максимально екстремальні умови для нас, щоб відпрацювати навички та при виході у зовнішній світ бути готовими зустріти бар'єри. Навіть пандус не завжди є доступним, тому знати, як правильно з нього з'їхати, виїхати, а що найголовніше – попросити про допомогу, як правильно пояснити, щоб не зашкодити ні собі, ні людині, яка буде тобі допомагати, надзвичайно важливо. І це все ми проходимо тут, обговорюємо. Також дуже багато піднімається питань, які стосуються не лише бар'єрів, але й безпосередньо нашого здоров'я. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.